У Кропивницькому розпочали вакцинацію від коронавірусу препаратом Pfizer. Першими захисну ін'єкцію отримали підопічні та медперсонал міського психоневрологічного інтернату. Скільки людей щепили у перший день вакцинації та чи безболісно процедура минула для пацієнтів, Володимир Іванченко дізнавався. Психоневрологічний інтернат – заклад соціального типу в Кропивницькому. Нині тут перебувають понад 200 підопічних. Це переважно люди похилого віку, з інвалідністю та пацієнти з розладами психіки. Сергій теж проходить тут курс лікування. Чоловік говорить, коли запропонували вакцинуватися від ковіду, часу на роздуми не гаяв. Согласився. Некоторі люди відговарювали, але я їм говорив, не будуть же ж там яд колоти людям. Некоторі думають, що будуть там чіпи якісь їм внедрять в тіло. Другі думають, що там може там болезні якісь почнуться, або там імунітет ослабне. Олена також серед добровольців. В інтернаті жінка працює санітаркою, тому щодня тісно контактує з його мешканцями. Хвилюється, що може заразити стареньких, які і так мають слабкий імунітет через хронічні недуги. Переконана, вакцинація убезпечить від вірусу. Для того, щоб болезнь слабіше проходила, щоб не заразити. Дороги є, звісно. Бо кожного свій організм, кожного свої побочні ефекти може бути. А може, дасть Бог, що буде добре. Письмову згоду на вакцинацію дали 60 пацієнтів та працівників інтернату. Ще щонайменше 20 підопічних не отримують щеплень, бо заклад не має дозволу від їхніх опікунів. На сьогоднішній день жоден опікун не дав згоду на те, щоб проводили вакцинацію. Інтернат, а саме адміністрація, не може втручатися у це рішення. І тому тільки буде згода опікуна, тому ці підопічні теж пройдуть вакцинацію. Вакцину Pfizer для імунізації пацієнтів у Кропивницькому використовують уперше. Препарат зберігали в морозильних контейнерах за температури мінус 80 градусів. Після розморозки вакцину в інтернат доставила спеціалізована медбригада. І щоб вона не зіпсувалася, її повинні використати впродовж 8 годин. Вона розморозилася, зберігалася до цього в холодильнику при температурі 2-5 градусів. Так, і ми маємо сьогодні закінчити вакцинування, те, що ми отримали 10 флаконів, так як вакцина вже не підлягає зворотньому замороженню. Зі слів лікарів, вакцинація Pfizer протипоказана людям, які мають схильність до алергій, а також із симптомами застуди. Препарат має ряд побічних реакцій, втім серйозної загрози для організму людини вони не становлять. Може бути температура, може бути головна боль, біль в м'язах. В общем-то, все то, що і при других вакцинах. Процедура швидка та безболісна, стверджують пацієнти. Підготовка та саме щеплення триває не більше 10 хвилин. Це геть не боляче. Я навіть не почула, що зроблено було. Дуже добре, хороші руки у медичної сестри. Не треба цього боятися. Аби набути стійкого імунітету до коронавірусу, пацієнти мають отримати 2 дози вакцини. Ревакцинацію Pfizer у МОЗ запланували провести через 3 тижні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».